Марино, тепер ви не тільки дружина свого чоловіка і світська леді, тепер ви ще й почали телевізійну кар'єру. Ви викладач етикету в одному з шоу «Від пацанки до панянки». Як готувалися до цієї своєї нової ролі? Я дуже багато з мужем їздила в качестві супруги прем'єр-міністра і завжди изучала етикет. Где надо правильно одеться, как правильно нужно стоять, как нужно правильно разговаривать, как здороваться. И сейчас мне это очень помогло, поэтому я использую свой опыт и передаю его молодежи. Коли Анатолій Кінах був прем'єр-міністром України, коли ви були другою першою леді, який, можливо, випадок вас поставив у глухий кут? До чого особливо потрібно було готуватися? До якої політичної зустрічі на вищому рівні? Наприклад, була встреча глав государств Європейського Союзу Віталія. В городе Триесте, и нас повезли на пароходе. Вы же видите, какого я роста, и пароход был достаточно низкий, и мне нужно было очень красиво пройти, чтобы не зацепиться, и я это сделала с честью. Я могу сказать без ложной скромности, я ни разу не подвела своего супруга. Зараз весь світ обговорює вибори у США, те, що переміг Дональд Трамп, і те, що першою леді стала Меланія Трамп. Всі обговорюють її оголені світлини, її минуле модельне. Ви до неї як ставитеся? Можливо, ви її десь зустрічали? Мені не прийшлося зустрічатися поки з Меланією Трамп. Ну, я думаю, що у мене це все ще впереді. Мені в цьому році повезло. Я познайомилася з супругою Барака Обами. Я присутствувала на завтраку з президентом Обами і його супругою Мішель. По-перше, мені понравилось, что мы с ней одного роста. Это было очень приятно. Она совершенно проста в общении. Она ела то, что ели все. Она пила тот же самый кофе и общалась с нами на уровне, как будто она не первая леди государства, а обыкновенная американка. Потрясающая женщина.